Це гуртожиток на вулиці Поштові в Олександрівському районі Запоріжжя. Саме тут 25 квітня виявили спалах захворювання на COVID-19. Першу із поміж мешканців інфікувалася молодша медична сестра перинатального центру Світлана Зінченко. В медицині жінка працює понад 30 років. Каже, під час карантину користувалась індивідуальними засобами захисту. Гадки немає, як могла захворіти. Знаєте, дрож була. Знаєте як? Тремтіння було. Мої колеги мене заспокоювали, казали, не нервуй, все буде добре. Це такий самий грип, але має іншу назву. Жінка стала почувати себе зле після повернення з роботи. Каже, думала, що це просто прояви застуди. Озноб. Ну, я міряю температуру, думав, вірусне. Озноб. Я міряю температуру, думала, вірусне. На вечір температура підвищилася. За два дні по тому звернулася до лікаря. Лікар поставила діагноз ГРВІ, але мені ставало дедалі гірше. На 9-й день хвороби жінка знову звернулася до лікаря і вже наполягала на рентгені. Я говорю, у мене болить у грудній клітці. Я кажу, у мене болить у грудній клітині, легені, важко було дихати. Мені важко було і ходити, і лежати. Лікар мене послухав. Каже, нічого не прослуховується. Сама попрохала зробити мені рентген, а там виявилось двостороння пневмонія. Мені зробили тест крові. Він показав негативний результат на COVID-19. Повторно взяли мазки зі слизової оболонки. Тест показав позитивний результат, тобто виявили з другої спроби COVID-19. Жінку госпіталізували, а згодом підтвердили ковід і в її чоловіка. У нього хвороба протікала без симптомів. Їхній 17-річний син не захворів. Мене три дні крапали, температура спала, а були люди, у яких довго трималася висока температура. У мене хвороба протікала середнього ступеню тяжкості. Мене не під'єднували до апарату штучної вентиляції легень. 25 квітня гуртожиток, в якому проживає подружжя, закрили на карантин. Там виявили 15 випадків захворювання на коронавірус. Про двотижневу ізоляцію нині згадує місцевий мешканець Павло. Каже, важко було всидіти без діла. Було не по собі як-то. Було тоді якось не по собі. Пам'ятаю, вранці збираюсь на роботу, а тут таке. Вийшов на вулицю, а тут все загороджено, поліція стоїть. Два тижні тут сиділи, нікуди не вийти. Продукти нам привозили. Страшно не було. Навпаки, всі здружились більше, бо думали, як пережити карантин. Зараз вже все спокійно. Світлана Зінченко каже, під час хвороби колеги і сусіди її не сторонилися. І тепер спілкуються, як зазвичай. Проте пригадує інцидент, що стався у період лікування. У Фейсбуці писали, що я нібито померла. Мені почали телефонувати з роботи, питати про мій стан. Усі були в шоці, а це хтось просто виставив фото, де ми у палаті, і пішло-поїхало. Зараз все добре, усі сприймають це із посмішкою. На роботі говорять, ти ж вже перехворіла, значить маєш імунітет. Загалом у Запорізькій області, за даними регіонального лабораторного центру МОЗ України, за час пандемії коронавірусу захворіли 74 медичних працівники. Альона Анталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.